28 тисяч росіян переїхали до Фінляндії та Естонії всього за 3 дні знову відкритих кордонів. Голова Краснодарського краю сама собі видала звання почесного громадянина своєї області. Ютуб в Росії заблокують до кінця осені. Якщо ви й досі думаєте, що санкції не діють на Росію, то не перемикайте. Сьогодні разом з вами ми подивимося і пересвідчимося ще разочок, що Росія в лайні. Почитаємо дуже класні, надихаючі ноу-хау і маркетингові новини з усього світу, а також подивимося, що пишуть про Україну в іноземній пресі. Мене звати Андрій Шараєвський. Поїхали! До повномасштабного вторгнення в Україну Росія експортувала до Європи 2 гігавати електроенергії, а тепер вже не експортує. Але бюджет Росії від цього не постраждав. Вгадайте чому? Через те, що керівництво Росії просто підвищило тариф на 2,5% для своїх громадян. І тепер вони заплатять за електроенергію замість європейців. А тепер повернемося до нашої постійної рубрики «Дружба Росії та Індії». І Росія нарешті налагодила стабільний і цікавий експорт до Індії, який працює ну просто на ура. І немає ніяких проблем просто із транзакціями, санкціями, банківськими рахунками і іншими нюансами. Вся справа в тому, що індійські сайти заполонили оголошення з російськими проститутками. І я не знаю навіть, як тут пожартувати, щоб не впасти в якусь об'єктивізацію жінок, так? Просто хочу сказати, що, мабуть, якщо ти все життя їси манго, то картопля для тебе буде вважатися екзотикою. Все-таки обійшли санкції. Можуть, якщо хочуть. А це, до речі, картина української художниці Лесі Хоменко, яка називається «Макс в армії». Я її знайшов на одному з американських сайтів художників. Про цю картину зараз пишуть всі критики в США. Вона скоро точно візьме якусь премію через те, що увага до неї просто мільйонна. В цій картині історія подружжя із України, подружжя двох художників – Лесі і Макса. Жінка втекла від війни до Польщі, а чоловік, який залишився в Україні, був призваний проходити службу в армії. Ми тут бачимо його одинокість, тут акварель його в кишені, так як він художник, очі повні страху і, звичайно ж, посмішка, яка, скоріш за все, символізує оптимізм цього чоловіка. Чесно, я би на неї дивився та й дивився. До речі, свіжий канал поповнив український Ютуб, називається він «Культурно». Команда видно, що старається, додає гумору та нетривіальних тем, переглядів у них кіт наплакав, тому, друзі, треба бути трохи свідомішими і підписатися, я вважаю. Там все, що розповідається, це про історію кіно, про іноземних, про українських режисерів, їх порівняння. Наприклад, ви можете знати щось про іранських режисерів, так? Дуже цікава тема. До речі, я колись був на фестивалі артхаусного кіно, і там дуже були круті роботи з Ірану, тому варто на це все подивитися. Вам точно буде цікаво. Підтримуйте український контент і підписуйтеся. З вами Кір, погнали! До речі, про мистецтво. Бренд Heinz разом з іншим брендом лаку, який я не знаю і, скоріш за все, що ви також не знаєте, випустили дуже незвичайний лак для нігтів. Той, який використовується в манікюрі жінками, ну і не тільки жінками. Вгадаєте, що? Так, все правильно, бренд Heinz випустив лак з ароматом сирного соусу або кетчупу. Це просто неймовірно. Десь там далеко люди живуть, знаєте, мирним життям, заробляють мільйони на усіляких прикольних дрібницях, витрачають мільйони на усіляких прикольних дурницях, а Росія витрачає це все на вбивство українців і власну ізоляцію. Озирніться навколо, зомбі. Життя вирує, воно прекрасне, і воно не замкне не лише у трелях вашого Соловйова і Скабєєвою. Будь ласка, роздупліться, сусіди. А ці сволочі погані, уходіть! До речі, в Бельгії Макдоналдс
якого, я хочу вам сказати, вже немає в Росії, дуже класно придумав допомогти державі з чистими вулицями. Концепція така, що бургери в Макдональдсі вже достатньо такі відомі, і вже немає сенсу їх дуже багато там рекламувати, тому Макдональдс викупив рекламні площі по всій Бельгії, там 1500 таких білбордів вийшло, і вони пропагують, рекламують баки для сміття. Тобто, таким чином вони мотивують людей прибирати за собою на вулицях. І там так підписано, що баки для сміття, ми любимо це. Ну, типу, відголосок до їхнього рекламного слогана «I'm loving it». Тобто, я люблю це. Баки для сміття, ми любимо це. Ну, чим вам не краса синергії держави та бізнесу? Самі плюси? Я в шоці. Але це працює лише тоді, коли в країні є адекватна держава та адекватний бізнес. Якщо цього в країні немає, то країна опиняється в лайні. Раніше вода хороша була, тепер пустять. Один кипіток на 20 хвилин, піздець, холодною водою купаюся. А відомий німецький скульптор із пап'є-маше, якого звати Жак Тілі, представив свою нову роботу, де Путін вдавився Україною. Ось ви її бачите. Ця робота катається зараз на багатьох карнавалах, фестивалях, мітингах в Німеччині. І, до речі, цей художник в 2009 році вже зображував Путіна в своїх карикатурних скульптурах. Ось, наприклад, Путін в образі пістолета, де він символізує несвободу слова в російській пресі. Взагалі, дуже веселий чувак цей скульптор. Ось його скульптура «Монстр Брекзіт». Це скульптура Меркель і хвиля біженців, а це Меркель і Трамп. Вона, типу, символізує, що Меркель була все така правильна, а Трамп, він такий був мужлан. Взагалі, цього року кельнський карнавал, саме там, де презентують всі німці ці всі свої дуже класні скульптури із пап'є-маше, перетворився просто на антивоєнний і проукраїнський мітинг. Як ви можете побачити, ось ЛГБТ-спільнота вийшла з українськими стрічками, багато людей з масками «Стоп Путін», просто люди з табличками, які підтримують Україну. Ну і взагалі німецькі авангард і німецькі прогресивні люди зараз займають супер проукраїнську позицію. Вони більш виважені, ніж, на жаль, їх уряд. А тепер прийдемо до нашої улюбленої рубрики «Україна в іноземній пресі». Тут в Австралії вийшов один дуже цікавий матеріал, який, як і все в пресі Австралії, такому, знаєте, трохи філософському стилі, він називається «Що залишиться від війни». В цій публікації розбираються кейси, які можливі бути в російській армії після завершення бойових дій. Дослідники стверджують, які досліджували ветеранів Австралії, що люди, які надають накази про знищення мирного населення, є дуже ймовірними кандидатами на самогубство у майбутньому. І тому через 5, 10, 20, 30 років після війни російських командирів чекають, і їхні сім'ї чекають новини про те, що хтось вийшов у під'їзд і повісився, хтось дістав табельну зброю і застрелився, а хтось просто стрибнув з мосту. Це така, знаєте, природна помста за насилля. Тобто їхня психіка помститься за нас, якщо ми їх до цього не дістанемо. А також австралійські дослідники закликають всіх українців підтримувати своїх військових через те, що вони бачать на полі бою, з ними залишиться в їхній голові назавжди. Всім нашим українським захисникам необхідно спонсорувати психологів після того, як вони повертаються зі служби, і будь-яким чином їх підтримувати, щоб, ну, там у них можуть бути різні синдроми, ви самі розумієте, щоб їм вони не заважали жити. Тому Австралія готується допомагати Україні в цьому плані. А в Італії взагалі цікава історія про Україну. Ну, такий, знаєте, серіальний сюжет. Там американська єврейка приїхала відновляти одне місто на півдні Італії, яке називається Серстретта. Воно майже опустіло, чомусь звідти всі виїжджали. Але так склалося, що ці американські єврейці, її батько заповідав, щоб вона повернулася в Австралію, в Італію, і в Італії створила поселення єврейське саме в цьому місті. Ну, вона, значить, побачила заповідь свого батька, вона вже сама в прихильному такому поважному віці.
І, значить, поїхала виконувати заповіт свого предка. І що вона втнула? Вона просто кинула клич всім українським біженцям єврейського походження, щоб вони приїжджали в це місто і там жили. І спрацювало. Зараз це місто просто наповнене українськими біженцями з єврейським корінням. Їм там роздали місця, де можна жити, квартири. Вони там уже відкрили синагогу, єврейську школу і працюють собі, і танцюють, і співають. Але там у статті, до речі, є якісь дуже дивні цитати, що типу, це дуже дивно бути католиком у Південній Італії. Тут завжди були і жили євреї, нарешті вже там типу справедливість і історична значить, ідея втілилася в життя. Ну, мені якось було трохи ніяково, але там уже запустилася синагога, єврейська школа, і вже люди наповнюють свій побут. До речі, це місто цікаве тим, що там на вулицях стоять дуже багато різнокольорових цікавих стільців. Чому? Тому що це місто колись славилося виготовленням цікавих стільців, але коли з'явилися дешеві меблі там типу з Ікеа і так далі, то попит на них впав і вони просто стали окрасою міста. Ну, такий цікавий факт. Коротше, тепер ми знаємо, що десь в Італії українські євреї живуть під проводом американської єврейки і вже встигли заснувати собі там місто, живуть, танцюють і співають, балдіють одним словом. До речі, про Україну та Ізраїль. Є на нашому ринку один дуже крутий рекламний продукт, який має і українські, і ізраїльські корні. Він називається Phoenix Native. Якщо у вас є сайт або блог, ви можете установити віджет із цього сервісу. Там буде показуватися релевантна реклама, підібрана штучним інтелектом. Коли люди будуть клікати по цій рекламі, ви будете отримувати за це гроші. Але якщо ви хочете розмістити рекламу в цьому сервісі, то він працює і в зворотньому порядку. Ви можете розмістити рекламу на тисячах таких от сайтів, які є в базах у цього сервісу. Штучний інтелект і їхній саппорт допоможе вам підібрати правильно цільову аудиторію, і ваша реклама буде показуватися саме там, де це необхідно. Пишаємося українським таким от продуктом. Словом, протестуйте, якщо вам цікаве ця ідея, подивитися, як воно буде. Думаю, вам сподобається. Їхня підтримка вам в цьому допоможе. Посилання буде під відео. До речі, для українського бізнесу там зараз дуже гарні знижечки, тому подивіться, спробуйте, поклацайте, можливо, вам буде до вподоби. Шопінг майбутнього буде виглядати ось так. А в доповненій реальності можна буде дістати будь-яку річ, її роздивитися, покрутити, приміряти, подивитися на себе в дзеркалі і так далі. Ну, це вже не новина. До речі, в Росії шопінг майбутнього буде виглядати точно так само. Єдина відмінність буде лише в тому, що там буде недоступна кнопка «Купити, дорогой товариш». А от мені, наприклад, похрену от це... Росіяни, до речі, робили 3D-стенд з доповненою реальністю на своєму економічному форумі, щоб, знаєте, показати свою причетність до високих технологій. Ось. Це все, що треба знати про майбутнє шопінгу в Росії. Росія і технології – це щось типу тієї Тесли, яку Ілон Маск запустив у космос. Ну, типу, у космоса тепер є Тесла. Але що він буде з нею робити, ну, не зрозуміло. А Орбану, до речі, на минулому тижні прилетіла карма. Правий політик, який так сильно переживав за своїх громадян, який казав, що піклується за них через те, що тільки Росія може дати їм дешеві ресурси, який так відстоював відміну того ембарго на нафту, який так казав, що йому треба російський газ. Насправді, весь цей час він готував податкову реформу, яка наглухо би забила малий і середній бізнес, а також підвищує тарифи на комуналку.
Виявляється, цей весь цирк з Росією був просто піаром, щоб набрати бали перед народом і запустити шокуючі реформи. Подивіться це відео на моєму каналі, до речі, про Угорщину. Там про це дуже чітко розповідається. Орбан просто забрехався і заплутався. Сподіваюся, Угорщина нарешті це зрозуміла. І монополія держави на пресу в Угорщині цьому всьому не допоможе. Подивіться уважно на цю фотографію. Ця пріла смердюча свиня вирішила поїхати в Україну, щоб заробити грошей. Йому пообіцяли зарплату 210 тисяч рублів на місяць. В перший же тиждень його вбили, і його жінка отримала компенсацію 75 тисяч рублів на місяць. До цього він працював простим маршрутчиком і отримував 70 тисяч рублів на місяць. Дебіл. А тим часом в Москві дівчина на Бентлі за 1,2 мільйони доларів була зафіксована, коли заклеювала скотчем номери, щоб не платити за парковку. Особисто я отримую дуже велике задоволення, коли стаю на акуратному, блакитному прямокутничку в центрі Києва, дістаю свій телефон, вбиваю там Київ цифровий і плачу за погодинну стоянку. Моє серце радіє. Я розумію, що за комфорт у моєму місті я повинен платити. Щоразу, коли ви паркуєтесь неправильно, вилазите на бордюр, клумбу або там тротуар, чи не сплачуєте за парковку, маленький советський москалик, який сидить всередині вашої душі, дає ляпаса свідомому і правильному могутньому українцю. Не допускайте цього ницого двобою, будь ласка. Дякую, батьку. 1918 рік. В світі з'явилася нова країна. Так, все правильно, ми зараз з вами поговоримо про Українську Народну Республіку. Створити таку республіку, як виявилося, було мало. Про неї ніхто не знав. Треба було про себе заявити. Це зараз ми в Твіттері чи Інстаграмі можемо тегнути будь-якого світового політика, і новина про Україну до нього долетить через масовий якийсь, знаєте, шквал постів. Але тоді було трошки не так. По-перше, будемо відвертими, у всьому європейському світу було плювати на УНР і все, що там відбувалося. В той самий час у Європі було чим зайнятися, окрім того, в Російській імперії просто щодня створювали по 5 таких УНР, і ніхто тому не придавав уже ніякої уваги, це все називалося просто якимось кіпішем. Вибачте мене, звичайно, за грубість в таких оцінках. По-друге, Європа поняття не мала взагалі, що таке Україна. Взагалі цей момент якось вилетів з її голови, забувся, і всі наші визвольні змагання і змагання за незалежність просто десь канули в попередніх поколіннях. А крім того, в Європі був відвертий та агресивний спротив тих, хто просто не хотів, щоб на карті з'являлася нова якась незалежна республіка. Але була одна країна, яка була дуже лояльна до українців. Прийняла дуже багато українських біженців на той час і, як мінімум, не заважала їх діяльності. Це була Чехословаччина. Тому основний фронт дипломатичної та інформаційної роботи і пропаганди українського питання точився саме там. До речі, я от зараз трохи нудно розповідаю, але в кінці там буде бомба. Ви зрозумієте, чому методички української, російської пропаганди за весь цей час тупо не змінилися, вони залишилися сталими. Головним рушієм європейського слова про Україну в Празі був Василь Королів Старий, який заснував, в принципі, посольство там в Празі, перший туди поїхав і почав думати над усілякими креативними проектами, щоб розказати світу про Україну. Команда там була дуже маленька, навіть дружина Василя Королєва Старого приїжджала в офіс цього, значить, посольства, щоб працювати там, ну, за безкоштовно, допомагати своєму чоловікові. Перше, що зробив Василь, це розробив брошуру,
яка називалася «Пізнайте Україну». Там був короткий екскурс по історії України, культури, зв'язки з Чехією українців і складні взаємини з Росією. Тобто там було написано всі плюси України, а також написано, що Росія ці всі плюси забиває, ігнорує і з ними постійно бореться. Ця брошурка дуже сильно зайшла чеській еліті, всі з задоволенням читали її, і тоді Василю прийшло в голову дуже цікава ідея створити таку ж саму брошурку, але інших авторів. І він залучав до цього дуже багато українських письменників, вчених і так далі, і давав їм завдання, ось вам, значить, структура, розпишіть від себе. І таких видань вийшло там близько 20 штук. Всі вони були розповсюджені по Чехії. Також Василь влаштовував дуже багато концертів для еліти Праги від республіканської капели під керівництвом Олександра Кошиця. Саме цей хід, українська пісня, він і став ключовим для того, щоб поширити на чехословацьких землях славу про Україну. Ця музика дуже сильно сподобалася українська чеській еліті, і еліта почала звертати на це все увагу. Після цих успіхів, після оцієї протореної стежки, до Праги приїхав дуже талановитий дипломат український Максим Славінський. Це геніальний просто дипломат, який за один місяць перебування в Празі уже подружився з чеським президентом, і вони навіть раз на тиждень разом обідали. Ну, президента Чехії тоді звали Томаш Масарик, можливо, ви знаєте. Він гордість просто Чехії, всюди таблички, вулиці, пам'ятники і так далі. Вони, значить, обідали щотижня. Він лобіював дуже активно українське питання в пресі, по кілька інтерв'ю на тиждень він давав чеським журналістам. Це був настільки цілеспрямований просто дипломат, що вже через півроку його роботи в Чехії його знали всі чеські газети, і він потрапив на обкладинку головної чеської газети. Чи це круто, чи не круто? Ну, просто треба знати той факт, що до нього і після нього жоден іноземний дипломат на цю обкладинку так і не потрапив. І слава Богу, збереглося одне з його інтерв'ю повністю, і воно, ну, я вважаю, варте уваги, де він дуже детально пояснює всю суть Української Народної Республіки для чеської аудиторії. Він пояснює, що це антинімецька і антибільшовицька республіка. Ми прагнемо одного союзу Східної Європи, тобто об'єднатися всім разом. Немає жодних альтернатив тому, що Україна повинна існувати як незалежна держава. І закрийте зараз, будь ласка, вуха, але ну, справа в тому, що тоді Карпатська Україна входила до складу Чехословаччини. Він каже, ну, значить, давайте ми з вами зробимо спільний кордон, ви визнаєте нашу незалежність, а Карпатська Україна залишається таким містком між нашими країнами. Тобто вона буде ніби входити в Чехословаччину, але разом з тим там будуть усі правові статуси, як на території Великої України. От такий от компроміс він їм пропонував заради того, щоб вони визнали УНР. І тут відбувся бум просто на всю Європу. Це інтерв'ю помітили всі. Про Україну почали писати всюди, і в Відні, і в Берліні, і в Парижі, значить, понаїхали до Максима всі просити коментарі, і саме в цей момент прокинулася російська пропаганда. І тут ми бачимо її просто неймовірний, значить, самопрояв. Прокинулася в той час Волота із Закарпаття за ім'ям Антон Бескит. Це голова русинської течії Закарпаття, дуже модної такої русофільської партії на той час, русофільської спільноти. Чому Сволота? Тому що, забігаючи наперед, я можу сказати вам, що він був губернатором Карпатської Русі уже за совєтів, і він знищував все українське, що взагалі могло бути на Закарпатті. А по-друге, його риторика зараз, ви її заціните. Пряма його цитата в газеті «Чехословацький денник» така: «Українців та української мови
ніколи не існувало, а їх під час Першої світової війни придумав австрійський генштаб. Десь ми таке чули, правда? Що? Найсмішніше, що він стверджує, що населення Закарпаття – це етнічні росіяни. Мабуть, був розрахунок на те, що у Чехословаччині взагалі ні в кого немає глобуса вдома, і вони не можуть подивитися на карті, де знаходиться Росія, а де знаходиться Закарпаття. А тепер я хочу зачитати слова Максима Славінського, які примусили Європу взагалі звернути увагу на Україну. Вслухайтеся в ці пророчі просто і мудрі слова. Що стосується ідеї про відновлення Росії, то для українців нині Росія не існує, оскільки зараз це руїна, де було знищено все, де не існує ні належних державних органів, ні судів, ні політичного життя, ні торгівлі, ні та промисловості, ні навіть інтелігенції. В мене дежавю, правда? Можливо, можна брати ці слова і публікувати прямо зараз в чеських газетах. Ідея про федерацію в Україні є скомпрометованою, оскільки з нею виступив гетьман Скоропадський з німцями, а також більшовики. Раніше федерація завжди була в програмах усіх українських політиків, але більшовизм підштовхнув їх до необхідної повної самостійності, яка найефективніше може гарантувати свободу нашого народу. Ну, це просто база, ґрунт, розумієте, від Славінського. Тільки самостійність, ніякої федерації, ніяких союзів, ніяких договорників. Тільки самостійність України. Тільки вона може гарантувати життя нашої нації, в чому ми зараз пересвідчуємося, правда? Повна самостійність розглядається нами як перехідний етап, допоки не вдасться домовитися про союз з навколишніми народами і країнами. Враховуючи біду, яка до них прийшла зі Сходу, українці хочуть розпочати співпрацю в напрямку на Захід, зокрема зі слов'янськими країнами, які тут виникли. Ну, гарний реверанс, який, можливо, збудив чеську публіку, адже тоді вже до Чехословаччини відійшла Карпатська Україна, і на цьому куражі, мабуть, хотілося би розвивати тему цього об'єднання слов'ян на базі Чехословаччини. Ну, цікава ідея, мені здається, що чехословацькі еліти це повинно було би зацікавити. Оскільки чехословаки, поміж усіма слов'янами, сьогодні є єдиною здоровою державою, ну, це правда. Українці б хотіли безпосередньо увійти в якнайтісніший політичний союз насамперед з ними. Для цього необхідний спільний кордон між обома республіками, а тому Карпатська Україна могла б стати між ними своєрідним мостом. Подібні прагнення також мають латиші, естонці, литовці і білоруси. До такого союзу могла б також приєднатися і Польща, якщо вона відмовиться від своїх агресивних намірів, а також нове формування, яке виникне на місці нинішньої Росії. Як вам взагалі такий спіч дипломата від республіки, який півтора роки від створення взагалі? Цікаво, правда? Типу, я пропоную вам союз, стара Європа, Росія розвалиться, Польща просто зійшла з розуму і воює проти нас, давайте про неї поки що помовчим. Чотири древні слов'янські і балтійські нації прагнуть об'єднатися. Ну як взагалі можна встояти на місці Чехословакії від такої пропозиції? А тепер читаємо відповідь Антона Бескида, того самого російського протеже, русофільського колаборанта із Закарпаття. Слідкуйте, методичка просто все як зараз. Історія не визнає ні України, ні українського народу. Усе українство з усіма його тенденціями, які найяскравіше проявилися під час світової війни, є німецькою вигадкою. Політична Україна, як самостійне національне і державне формування, як окрема і відмінна від російського народу національність, є конструкцією німецького і австрійського генерального штабу, а її справжню мету найкраще демонструє Берестейський мир. Це було сказано сволотою Антоном Бескидом в 1919 році. 103 роки тому методичка не змінилася. Це ніщо інше, як пропаганда, за якою стоїть німецький вплив і гроші проросії, проти російського народу і слов'янства взагалом.
Отут дуже смішно з приводу німецьких грошей, враховуючи, що УНР декларувала свою антинімецьку позицію в пресі Чехії. Ну, це якщо не брати до уваги, що УНР взагалі декларувала в Києві в боях з німцями і Скоропадським. Дуже жаль, що навіть світова війна не змогла пробудити в слов'янських народів справжню слов'янську ідею та щирі братерські та дружні відчуття. Ось вам історія про братерські народи, любі мої друзі, 1919 рік, ось звідки вона виникла. Навіть сьогодні, коли у слов'янському світі так необхідною є одностайність та взаєморозуміння, знаходяться слов'яни, які служать чужим політичним інтересам і використовуються як інструмент проти слов'янської крові. Знаєте, у росіян все завжди шито білими нитками. Антон Бескіт, етнічний словак, який 20 років працював в Угорщині та Німеччині, сам був католиком, був депутатом угорського парламенту і доповідає, який він курва руський. Щоб ви розуміли, він настільки не любив все українське, що особисто приїхав в Ужгород в 1920 році на відкриття офісу організації «Просвіта». Гуманітарна організація «Просвіта», нічого вона взагалі. Просто книжечка, люди сидять, читають, пишуть, передруковують, продають, все. І нікого туди не впускав. В 1920 році цьому діду було 65 років. Це досить таки поважний вік, щоб не їздити і не прикривати, значить, своїми грудьми двері в «Просвіту». Але ну настільки цей придурок ненавидів все українське. Український сепаратизм, викликаний у Берліні та у Відні, не має підтримки в народі навіть на російській землі, яка себе називає Україною, і служить лише для задоволення власних інтересів та амбіцій кількох людей, що хочуть погратися у керівників великої держави без основ і без народу. Ну, взагалі, піч грамотний. Через те, що, ну, чувак, видно, що він знає, до чого апелювати, він цим спічем знецінює все, що робила Українська Народна Республіка. Ну, через те, що можна було пред'явити, що, чуваки, ви півтора року існуєте, що ви себе возомнили? Яка велика Україна, яке об'єднання всіх слов'янських народів? Ну, тим не менше, він таке пише. Грамотно, і мені здається, що придумав не він сам це все. Хоча освіта у нього була непогана. Це вам не нагадує взагалі виступ Путіна про те, що у нас, знаєте, наркомани захопили владу і тішать свої амбіції, а всі люди от втомилися від злочинної української влади і хотіли би стати росіянами. Якби ми були або хотіли б стати українцями, то ми приєдналися б до України. Але ми приєдналися до Чехословацької республіки саме тому, що ми не є і не хочемо ставати українцями, а хочемо зберегти свою російську національність і свою російську мову. Антон Бескіт, ти російська національність, бляха, з Угорщини. Ох ти, мій хороший, про російську мову дуже розпереживався я на Закарпатті, звичайно. Я би послухав російську мову Антона Бескіда із Закарпаття в 1919 році. Мені здається, що Пушкін би не пішов би на дуель, а сам би застрелився, якби почув ту російську мову. Про те, що буде запроваджено у школах та установах нашої автономної карпаторуської частини Чехословацької республіки, господи, не стидно взагалі так називатися, офіційна російська мова чи малоросійський діалект наш народ буде вирішувати самостійно через своїх обраних представників. Але вже зараз можу заявити, що нікому і за жодну ціну ми не дамо нам нав'язати у школах і установах український штучно створений жаргон, сумно відому австрійсько-польську фонетику панів Смальстоцького і Василька. No comments. І закінчується падло в стилі Лаврова. Дозволю собі також привернути увагу шановних діячів, що імпорт і підтримка українства на нашій карпаторуській землі могли б мати далекосяжні внутрішні та міжнародні наслідки. Тобто ще й погрожує падло війною, розумієте? Все в стилі, взагалі рашки. Ось так, друзі. 1919 рік, 103 року тому, український дипломат в Празі виступає за підтримку України, російський сєпар наголошує на тому, що Україна ображає російську мову. Сподіваюся,
що через наступні 103 роки ця ситуація не повториться, і ми нарешті доведемо це діло до кінця. Хребет Росії повинен бути зламаний. Слава нації! Підписуйтеся, ставте лайки, поширюйте моє відео. Всі гроші від монетизації на Ютубі йдуть на ЗСУ.